Спершу вихованці ліцею, а також усі охочі приєднатись до тренувань збираються на шикування. Опісля їх розподіляють по спортивним залам відповідно до видів занять. Готувались. Время. Це заняття юних боксерів, де разом із більш досвідченими спортсменами тренується 15-річний переселенець із Гуляйполя Максим Незнамов. Ми були змушені переселитися в Запоріжжя, тому що там ідуть бойові дії, і ми поки що не можемо туди повертатися. Тут я вже познайомився з друзів, знайшов, мене підтримують тренерами і кажуть, не здавайтеся. Тренер Максима каже, двері спортивного закладу відкриті для всіх. Нехай приходять, звертаються, адреса нашого закладу є в інтернеті, у нас є сайт, у нас є всі контактні дані з телефонами. Дзвоніть, приходьте, будемо дуже раді вас бачити, дамо шлях вам великий спорт, познайомимо з нашим чудовим видом спорту, з боксом, і все у вас в житті буде добре. Головне не соромитись та спробувати провести хоча б одне тренування, розповідає кандидат у майстри спорту з боксу Сергій Долинний. Колектив все дуже добре, завжди багато спілкуємось та дуже весело проводимо тренування. У борцівському залі також кипить робота. Тренуємося, поки що нікуди не готуємося, підтримуємо форму, але будемо чекати на перемогу і будемо готуватись на змагання. А це вже заняття із волейболу. У групі під керівництвом заслуженої тренерки України Любові Перебеніс також є вимушений переселенець з Оріхова Богдан Аршуков. У мене зараз велике бажання грати в волейбол. До того, ну, як почалась війна, я не займався вже все время. От знайшли це училище і одразу сюди пішов, щоб тренуватися. У нас є умови в інтернаті, дівчатки утром тренувалися, потім проводили заняття вчителя, потім ще одна тренування, їх кормили і на вихідні вони уїжджали додому. Те діти, які не змогли виїхати зі своїх територій, ми їм давали завдання, вони нам відчитувалися відео. Є талантливі діти, але немножко рівень ниже, тому нам втрачати планку не можна свою. Наш заклад не припиняв роботу від слова зовсім. 24 лютого, коли почалася війна, діти в нас були, і ми всі організовано їх евакуювали в різні країни. У нас 110 діточок поїхали за кордон, і це організовано поїхали. Але інші 100 дітей, які перебували і в окупованих територіях нашої Запорізької області, потребують обов'язково і навчання, і психологічної підтримки. Тренування із залученням дітей-переселенців в обласному спортивному ліцеї відбувається безплатно. Валентин Пересипкін, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.